Порятунок банківської системи. Після тривалої недолугої політики в Національному банку нарешті взялися за відновлення довіри населення та інвесторів до банківського сектора. Спочатку в НБУ послабили правила гри на валютному ринку. Минулого тижня ліміт купівлі валюти зріс, а фінустановам дозволили змінювати курс протягом робочого дня. На думку регулятора, така ініціатива має зробити валютний ринок прозорішим. Банкіри підтримують. Любая лібералізація ринку, любое послаблення адміністративних обмежень – це все працює тільки на пользу ринку. Ринок – це саморегулюючийся такий от механізм, і, безусловно, якісь определені обмеження, або ж контроль над правилами, які існують, або самостійно встановлюються ринком, необхідні. Але чим менше цих правил, тим більш правильно і якісно працює ринок. Аналітики сподіваються, що наступним кроком регулятора стане відновлення доступу бізнесу до кредитних ресурсів. Цього особливо потребують малі і середні підприємці. Адже наразі відсотки по кредитам в українських банках є непідйомними. Національному банку варто було б зайнятися питаннями кредитування бізнесу, тому що це є надзвичайно велика проблема. Сьогодні, по суті, бізнес, перш за все малий і середній, не може отримати під нормальні відсотки кредитні ресурси, оскільки 28-30% – це непідйомні відсотки, і, по суті, залазити в цю кабалу ніхто із суб'єктів господарювання не хоче. Не тішить і ситуація з депозитами. Українці вважають за краще зберігати кошти під матрацом. Причина – велика кількість банків, що збанкрутували останнім часом. За півтора року їх налічується 55. І гарантувати стабільну роботу будь-якого з них неможливо. Через це колосальні суми коштів знаходяться в тіні замість того, аби працювати на українську економіку. По оцінкам фахівців і колишніх керівників Нацбанку, зараз в тіні десь приблизно знаходиться біля 100 мільярдів доларів. Ви розумієте, які це великі гроші, і вони б могли б працювати на економіку, і ми б не бігали б за МВФ, дайте нам 1,5 мільярда або 1,7 мільярда, щоб якось збалансувати наш платіжний баланс. Національний банк України має відповідати не лише за фінансову стабільність, а й за економічну ситуацію в цілому, вважають в парламенті. І хочуть внести зміни до Конституції в частині повноважень регулятора. За взірець наводять Федеральну резервну систему США. Ми вивчили кращий світовий досвід, ми були в Сполучених Штатах Америки і запропонували на основі цього кращого досвіду розширити мандат Національного банку для того, щоб він був відповідальним не тільки за фінансову стабільність, а також за економічне зростання і за зайнятість населення. Саме такий функціонал має Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки. Це значить, що Національний банк країни і уряд країни мають грати в одну гру – щодо розвитку економіки, щодо подолання безробіття, щодо забезпечення фінансової стабільності. А поки що Україна продовжує належати до країн з найнижчим рівнем довіри до банків. А це, на жаль, є одним із чинників низьких темпів розвитку економіки. Тож національному регулятору треба ще багато над чим попрацювати і розпочинати слід із роботи над власними помилками.